Погром почався ввечері 15-го числа і закінчився фактично зранку 16-го числа, коли місто оговталося від нападу бандитів і змогло дати гідну відсіч. Отож, насправді, історики до сих пір не знаходять жодної спільної думки з приводу того, чому які були причини. Ну зрозуміло, що тоді зовсім було неспокійний час і єврейські погроми траплялися в Україні в великій кількості. Однак Проскурівський. Погром, який увійшов в історію як кривава баня, відзначався своєю жорстокістю і тим, що фактично з 15 на 16 це почався у юдеїв шабат, і люди не могли, якби. Ну, всі люди знаходилися в основному по домівках, і відпочивали. І тому для того, аби не здіймати паніку, то нападники не використовували вогнепальної зброї, а працювали в основному з багнетами та шаблями. В світову історію ця трагедія увійшла під назвою Кривава різня або Кривава баня. І це було значним поштовхом для багатьох Юдеїв міста Проскурова до того, аби іммігрувати до інших куточків світу, де було безпечніше. Таким чином, навіть зараз у Сполучені. Чиних штатах є велика юдейська громада, якраз яка складається із вихідців із Проскурова, тих людей, яких погром заставив полишити свої домівки.